Гей, Україно, це Михайло. Та сьогодні я вам розповім про це. Те, що відбувається прямо зараз. Англійська мова. Мова, яку знає більше мільярда людей, хоча вимовляє її по-різному. Якщо вірити минулорічним дослідженням Гарварду та Google, це мова, яка налічує більше мільйона слів, а щороку додає до свого арсеналу 8,5 тисяч нових слів. Але ми біжимо поперед батька. Звідки взялася англійська? Що ж, щоб відповісти на це питання, ми повинні повернутися до 400-го року або раніше. До цього маленького німецького півострова, який зветься Ангельн, а люди, які його населяють, звісно, англи. Пізніше ці англи почали емігрувати на острів, який зветься Британія. Тому, коли їх стало дуже багато на острові, ви б теж його назвали «Земля Англів». Земля Англів. Англія. Перш ніж з'явилася латинська абетка, вони висловлювали свою мову не літерами, а тим, що ми знаємо як руни. І все було чудово і затишно до того, як у 1066 році на них напали нормани та перемогли. Однією з найохайніших змін, яка дійшла до наших днів, є те, що нормани як переможці дали м'ясо, що використовують свої власні назви, такі як біф та порк. Але старі англосакси, які займалися вирощуванням тварин, продовжували використовувати свої старі слова, наприклад, корова або свиня. Саме тому навіть сьогодні англійська мова одна з небагатьох мов на землі, що мають зовсім іншу назву для м'яса, ніж назва тварини, з якої воно походить. Англійська робила це часто. Позичала слова з інших мов, інших народів, та не дивлячись додавала до англійського словника. Тому англійська – це весело. Або навпаки, чи весело – це справжня англійська? На відміну від усіх запозичених слів, для слова «фан» можливо простежити увесь шлях аж до англів та про германського слова «фано», яким називали шмат тканини або ганчір'я. Врешті-решт, це слово казало про підняття прапору, який коливається під дією вітру. Тому воно просто почало означати щось щасливе або життєрадісне, як і усе кумедне. Виокремлювати, які слова в англійській мові були запозичені, які мають німецькі корні, може бути дуже цікавим заняттям. Наприклад, supervise – це латинське слово, але oversee – безпосередньо німецьке. Що ж, що буде з English, якщо її позбавити всіх цих слів, що не використовувалися англами? Тоді ми отримаємо те, що відомо як English. English доволі кумедно звучить, тому що насправді це не реальна мова, це лише вправа для сьогодення. Моїм улюбленим є цей уривок, пояснюючий атомну теорію. Звісно, ви її не можете назвати атомна теорія, тому що слово «атом» — грецьке, яке означає щось, що не може продовжувати ділитися. Тому замість слова «атом» письменники будуть використовувати «uncleft», а замість слова «теорія» будуть використовувати «beholding». В описі я залишу посилання на цей уривок. Але настав час акцентів. Всі ми спілкуємося англійською по-різному. І як зізнання хочу сказати, що я дуже жахливо імітую акценти, діалекти. Я можу тільки говорити, як зараз. На щастя, я цікавлюсь наукою і знаю, що маленькі діти краще навчаються новим акцентам. Тому я запросив мого друга Тодда. Чудово! Дякую! Класична моя поява. Тодд живе в невимовному місці, а ще він чудово імітує акценти. О, граці, Міша! Граці! Я вражений. Але це виклик тобі. Ти готовий? Виклик? Я хочу, щоб ти показав, як, по-твоєму, розмовляв Джордж Вашингтон. Дай подумати, я бачив його на четвертаку. Мабуть, він говорив ось так. What's up, players? Y'all gonna vote for me? I ain't gonna take two terms. Just give me one shot, and I'm one and done, baby. You know what I'm saying? No, seriously, father, I did not chop down that cherry tree, alright? Чудово. Але знаєш, це не може бути помилкою. Тобто, ти міг помилитися, але ми не знаємо справжньої відповіді. Тому що, повернувшись в часи, коли Америка стала країною, класичного британського акценту ще навіть не існувало. Я дуже люблю класичну англійську. Так, вона для них була б абсолютно чужою. Але є дещо надзвичайне, що Британія дала Америці. Це південні акценти. Все вірно. Це люди, які звуть себе кавалерами, прийшли в Америку, коли вона ще не була незалежною країною, та принесли з собою такі слова, як «y'all», «snickerdoodle», «varmint». Та вони принесли слово «axt» замість «ask» і слово «ain't». А ще вони ставлять наголос на перший слог, наприклад, «guitar», «July», «police».
Мужик, я лише хочу сказати, що дуже чудові люди живуть в Техасі, і саме з них все почалось, чи не так? Послухайте мене. Мова Бо була мовою, на якій спілкувалися на острові біля берегів Індії, але минулого року померла ця жінка. Вона була останнім носієм мови. Мені здається, що вона хотіла спілкуватися з людьми, наче «Давайте ділитися жартами! Чи ви знаєте культурні жарти народу Бо?» Так, так, але мабуть їй було самотньо. Але сучасна англійська мова насправді не є такою стародавньою. Лише уяви собі, існує капсула часу, захована тут, у Нью-Йорку, її не можна відкривати аж до 6939 року. На той час сама англійська мова може повністю змінитися або навіть зникнути. Тому вони помістили в капсулу малюнок з діаграмою того, як потрібно покласти ваш язик, щоб вимовити літери так, як ми їх вимовляємо сьогодні. Нам потрібно зачекати лише 5000 років? Як чудово! Це ж може зробити кожен! Тоді, що будемо робити увесь цей час? І в цей час Тодд з Майклом активно починають запрошувати завітати на канали один одного, тому що там багато цікавих відео. Всі посилання я залишу в описі. В свою чергу, хочу запропонувати тобі підписатися на мій канал з українською озвучкою та поширити це відео. Цим ти підтримаєш розвиток українського YouTube. А для мене твоя підписка – це як чудовий сигнал не зупинятися. Та найбільше дякую, що можливо отримати. Якщо є що додати, то пиши коментарі. Там ми побачимось. We got all sorts of stuff. We got behind the scenes key of awesome stuff. We got stand up, me doing stand up. Got me going to China. We got all sorts of comedy stuff. Come over for a visit. I'll give you a bowl of soup. На цьому запрошення можна завершувати. Тому як завжди, дякую за перегляд.